Наразі маємо в руках чіп для ідентифікації тварин. Він вводиться під шкіру. Ветеринар Ігор Гринасюк показує партію чіпів, яку отримали наприкінці грудня від благодійників. Їх тут 180. У кожній голці мікроскопічний прилад. На нього записують інформацію про тварину. Сам чіп знаходиться в голці. В ньому транспондер для того, щоб не виникало питання, звідки ця тварина. Щоб вона не могла бути підвергнута повторній стерилізації, чи кастрації, чи вакцинації в ній, якщо в будь-якій клініці зараз є такий штрих-коди, перевірити кодик, і по кодику можна визначити, де вона була, що з нею відбувалося, які процедури вона проходила. У кутку операційної спить собака на прізвисько Африка. Вона стала першою твариною, яку цього року прочіпували у притулку. Хтось її чомусь назвав Африка, ну через те, що мертва, напевно, в нас. От і Африка, так, маля? Ми сподіваємося, що знайдеться людина, яка її забере до себе, додому, і буде за нею доглядати, і вона вже є чіпованою. Наступна у черзі на чіп – семимісячна Ніка. Собака потрапив у притулок щеням. Його збила машина, розповідає Ігор Гринасюк. Дезінфікує місце введення чіпа. Масажується, аби зменшити відчуття болю. Навіть не пискнув. Вже за хвилину після введення чіп зчитується спеціальним пристроєм. Такий у притулку один, каже ветеринар. Ось, до прикладу, 74-70 і от 74-70 ось на наклеїчках. Тут знаходиться 6 наклейок. Якщо для власника одна наклейка йде в паспорт, одна наклейка йде нам, і одна наклейка в будь-які інші документи, які він хоче заповнювати з вказанням чіпа. Ну і плюс ідентифікація в онлайн-базі. Все, ти не ображаєшся? За бажанням нових власників чіпуватимуть і котів. Їх тут 14, каже ветеринарка Марія Панасюк. Собак у притулку нині 250. Після встановлення чіпу дані про тварину вносяться до міжнародної системи обліку Animal ID, розповідає директорка притулку Наталія Рудь. Якщо тварина загубиться чи втече, у будь-якій ветеринарній клініці, зчитавши чіп, можна знайти її власника. Ось тут внесені вже в цю базу номера, серійні номера тих чіпів, які у нас є в наявності. Ми просто його вибираємо. Ось вони. Тут цілий перелік. Вибираємо той, який ввели тварині підшкірно. І тут він міняє свій номер. Тобто вже він записаний. Подарованих чіпів, каже директорка притулку, вистачить на кілька місяців роботи. У програмі фінансування на цей та наступний рік на чіпи та прилади для їх зчитування передбачили 300 000 гривень. Ці кошти, каже Наталія Рудь, мають виділити з міського бюджету.